Нещодавно до мене завітав конфуз. Пам'ятаєте минуле відео про контузії? У мене вони теж є. Це значить, що і прояви їх симптомів, а саме проблеми з пам'яттю. Я почав забувати деякі речі, які ще не так давно пам'ятав. Особливо те, що з молодості. Раніше подібно було і з шкільними, і ранніми дитячими роками. Але зараз ситуація охоплює навіть ті спогади, які міг чітко згадати до повномасштабного вторгнення. І це наштовхнуло мене на думку зробити відео про цей психофізіологічний процес. Так у чому ж конфуз? Я не люблю відео ностальгічного характеру про минуле. Ось ці мрійливо-добродушні, коли діди згадують, як трава була зелена, а все інше було як у дуба. Тому тут не буде ностальгії. Поговоримо про психологічні і фізіологічні процеси старіння як дорослі. Ну і тут будуть мої спогади про старі армійські будні АТО, про які скоро, на жаль, можу навіть не згадати. Принаймні не відразу, через стан, який на жаль, уже є у багатьох військових, які побачили війну занадто молодими. Жарт про 30-річних дещо затягнувся. Так, можете кидати в мене помідори, але я скажу це. 30 і 40 років – це не старість. Більше того, якщо вам стало значно гірше під час переходу від 25 до 35 років, і ви не маєте декілька важких хронічних соматичних захворювань чи психічних розладів, то ваш стан – це здебільшого результат ваших дій. Тяжко вставати зранку? Ломить кістки? Болить спина? Є проблеми з пам'яттю? Фізично важче щось робити? Ймовірно, винен спосіб життя, а саме те, коли ви з різних причин не стежили за собою. Чи недостатньо стежили. Не займалися зарядкою, іншим спортом, неправильно харчувалися, маю на увазі збалансованість, а не фанатичний розрахунок калорій. Не ходили на регулярні огляди до сімейного лікаря, вживали багато алкоголю, тютюну або навіть психоактивних речовин тощо. Зрозуміло, що таке слухати неприємно. Мені, наприклад, таке чути точно неприємно. Тому такі, як ми з вами, і придумали жарти про 30-річних і про те, що цей вік наближається. В моєму випадку це вже 40. Це певний захисний механізм, який дає нам розрядку і час на лінощі та, можливо, не дуже корисне проведення часу. Взагалі, що довше живу, то більш чітко бачу в соціальних аспектах суспільства психологічні алгоритми замість традицій, мемів, культурних особливостей або жартів. Відповідаю одразу, жити з цим водночас і простіше, і важче. Повертаючись до теми, що призвело до такого виверту нашої колективної свідомості і як повинно бути насправді. Факторів безліч, але згадаємо найбільш очевидні і найвпливовіші. Перший. Науково-технічна і соціальна революція загалом. Ніхто не буде сперечатись з тим, що за останні два століття ми набули стільки знань, скільки не набували за всю свою історію як людство до того. І це призвело до певного покращення якості життя і збільшення його тривалості. Кожне наступне покоління, дотримуючись певних умов, почало жити довше, ніж попереднє. Деколи на 1-2 роки, а деколи на десятиліття. Зменшення кількості ручної праці, еволюція медицини, соціальні гарантії, встановлення гарантованих мінімальних заробітних плат тощо. Не дивно, що культурні аспекти просто не встигають за часом, бо часто наші батьки, бабусі, дідусі вчать нас уже застарілим правилам життя. Тому чому вчили їх їхні предки, як це було завжди? І дуже часто в цих застарілих знаннях 30 плюс років – це вже час, коли в тебе 2-3 дитини, стаж роботи 10-15 років, і скоро, чи навіть уже, час відкладати на місце на цвинтарі. Друге. Медичні аспекти. Медична галузь стрімко прогресує у всьому світі і навіть намагається прогресувати в Україні, згадайте спробу медичної реформи. Не дивно, бо багато найбільш розповсюджених, страшних хвороб, що вбивали людей сотнями тисяч, а інколи мільйонами, поборені.
Згадайте той же шедевральний сюжет Red Dead Redemption 2, де драма вибудовувалась на смертельному захворюванні – туберкульозі, який наприкінці 19 століття був вироком. Так, через це захворювання гинуть і досі. Однак шансів вижити, жити значно більше, ніж було тоді. Існує певний страх довголіття і, певно, завжди буде існувати. Що більше ти живеш, то ймовірніше захворієш на щось страшне і невиліковне. І це не безпідставний страх, що так само пов'язаний зі страхом безпомічності, старінням і бідністю. І навіть якщо ми точно знаємо, що шанси загинути раніше вищі, підсвідомо нас тягне до думки, що ближче до 30 чи 40, то ймовірніше з'являться проблеми зі здоров'ям. Ця думка просто вмонтована в нас мільйонами років еволюції. Третє. Тиск суспільства. Багато людей таки дослухаються до своїх батьків із першого прикладу, до тих, які вчать застарілим правилам життя, що не відповідають сучасному науково-технічному і соціальному стану суспільства. Іноді це звичайний конформізм, який буде завжди. Іноді людям реально подобаються ці самі правила, і вони дійсно хочуть жити за ними. Це просто факт. Та часом люди не просто живуть за анахронічними моделями життєдіяльності, а ще й тиснуть на тих, хто цього не робить. Як це ти поки що не думаєш про дітей? У тебе що, якісь проблеми? Як це ти ще не вибрав, на кого підеш вчитися? Тобі ж вже 16. Як це в тебе, дорослого чоловіка, є хобі, на яке ти витрачаєш гроші та час? Треба все витрачати на сім'ю, тобі має бути соромно. От мій дід у такому віці працював на заводі і на городі, і забезпечував семеро дітей. Правда, вмер після 50. Але то просто такі були часи. Впевнений, що щось подібне ви чули. Люди завжди розповідають про такий тиск інших, особливо в молодому віці. Як має бути насправді? Усе просто. У психології вже давно визначили таке поняття, як вікова криза і межі дозрівання особистості. Хоча самих класифікацій немало, але є певний консенсус спільноти щодо того, як людина зростає і старішає. Якщо раніше стійким наративом у психології вважалась криза середнього віку у 35-45 років, то зараз психологічна думка схиляється до проміжку від 35 до 60 років. В Україні навіть є закон, згідно з яким молоді громадяни України – це люди віком від 14 до 35 років. Так-так, леді і джентльмени. Як мінімум до 35 ви все ще вважаєтесь молодими людьми. Ну, бо ж закони не будуть обманювати. Це одна із причин, чому я завжди наголошую, що особистість людини формується приблизно до 25 років. І загалом вважав би доцільним змінити вік входження у повноправне доросле життя, ну хоча б з 21 року. При тому, тут важливе те, що після 25 років мозок людини не припиняє розвиватися, просто приблизно в цьому віці досягають свого піка деякі його ділянки. Потім більше немає таких стрімких фізіологічних змін. Водночас набирає оберти накопичення інформації, її аналіз. Іншими словами, отримання життєвого досвіду. Процес стабільного розвитку не зупиняється після досягнення 30 чи 40 років. Його можна розтягнути і до 60-70 років. Звісно, за певних умов і набуття корисних звичок. Не всім це вдається. Знову таки, з різних причин. Звичайно, деякі захворювання майже неконтрольовані і дуже залежить від генетики. Але загалом не поспішайте в клуб людей похилого віку 30-річні. Бо насправді ви тільки наближаєтеся або щойно війшли у середній вік. Особливості старіння в армії. Пам'ятаєте, вище казав про те, що якщо ви почуваєте себе погано фізично і психологічно, то це може більшою мірою бути ваша вина. Так от, військових, як і тих, у кого, наприклад, були складні життєві обставини у дитинстві, це твердження стосується меншою мірою. Чому ж військових це стосується менше? Бо на відміну від цивільних, ми банально не належимо собі, поки служимо. На жаль, це не просто пафосні слова, а спрощене юридичне формулювання правового статусу військових. Нагадую,
військові не можуть вільно пересуватись, розпоряджатись своїм часом, казати, що не будемо працювати понаднормово тощо. І зразу відкинуть цю маячню про кріпосних. Ми належимо не якійсь людині, як це було в часи кріпацтва, а належимо народу України загалом. Тому читати коментарі про кріпацтво чи рабство для мене бридко. Нашу конституцію написали не в 2022 році. І там не так багато сторінок, тому для тих, хто хоча б раз її відкрив, багато тих обмежень, що існують зараз для частини громадян України, не можуть здаватися чимось кричущим. Тож основні нюанси старіння в армії. Мій особистий біль – 1 місяць за 3. 1 місяць активних бойових дій – це як 3 місяці звичайного життя, і це якщо військовий не отримав ніяких травм. Ну або вони невеликі. Маю на увазі не тільки фізичні, а й психологічні травми. Тому що службу супроводжує активна війна. Насправді це середнє значення. Тут не враховую випадки, коли у воїна вже є важкі захворювання, чи ті випадки соматичних або психіатричних розладів, що миттєво можуть призвести до додаткового старіння ще на декілька років. Чому ж так відбувається? Так, людство досягло успіхів у покращенні якості середньої тривалості життя і його подовженні. На це дуже вплинули, наприклад, норми трудового права, нормований робочий тиждень, де у вас є час на обід, які-не-які вихідні дні. Зараз навіть у деяких країнах запроваджують пробний 4-денний робочий тиждень у Бельгії і Британії. Бо є дослідження, що демонструють збільшення ефективності працівника і його продуктивності. Для армії такий прогрес не характерний. І не тому, що там ніхто не хоче так працювати. Концепцію оборони просто неможливо поєднати з таким підходом. Уявіть собі таку розмову артилеристів, що займаються контрбатарейною справою. Завтра за графіком у нас і пі***ів, вихідний від обстрілів. Я піду бахну пивка. А ти чим будеш займатись? Сюрреалізм, як він є. Та навіть якщо б світова спільнота досягнула консенсусу щодо оновлень правил і законів війни, де всі воюють тільки з понеділка по п'ятницю з 8 до 6, думаєте, такі людожери, як наші сусіди, жителі північно-східних боліт і Хамас, притримувалися б цього? Запитання риторичне. Тому військовий працює завжди. Я не зможу вам перелічити дні, коли нормально спав в армії. Отак, щоб заснути о 10-11 вечора і прокинутись о 7. Навіть із урахуванням АТО. Таких днів майже не було. Постійно є що робити і що покращувати. Постійна завантаженість. Їси на ногах, хворієш на ногах. Бувають тижні, коли спиш постійно 2-3 години на добу. І це норма. Саме через подібні умови, зокрема, наші предки вважали 40 років уже доволі старим віком. Бо через постійні навантаження швидше старієш. Організм мобілізує резерви, не розраховані на тривалу роботу. А коли вони закінчуються, якщо вони взагалі були, організм починає забирати ресурси з клітин, які для цього не розраховані, забираючи майбутнє. По суті, це життя в борг, який рано чи пізно треба буде сплатити. Травми, що прискорюють старіння. У відео «Контузії та органічні психічні розлади. Реабілітація ветеранів» згадував, що абсолютна більшість військових, які брали участь у російсько-українській війні, отримали струси мозку, контузії, якщо казати по-старому. Зрозуміло, що це негативно впливає на здоров'я, але це ще не все. Війна – надзвичайно ефективний каталізатор прояву в лапках сплячих у наших генах захворювань. Бо багато психічних розладів саме такі. Стрес, перенавантаження, психотравми, соматичні захворювання можуть внести свою лепту і посприяти початку розладу. До речі, деякі дослідження вказують на те, що навіть через десятки років військовий більш низького рангу, які безпосередньо брали участь в бойових діях протягом більш тривалого часу, мають гірший психологічний стан і взагалі менший рівень того, що можна назвати загальним рівнем задоволення життям. Думаю, ніхто з цього не здивований. Які тільки активації психічних і неврологічних розладів не бачив в армії?
Різні види епілепсії, шизоафективний розлад, шизофренія, біполярні розлади, тривожно-депресивний, депресивні стани тощо. І зверніть увагу, ймовірно, деякі з цих розладів могли ніколи не проявитися або початися пізніше, якщо людина жила б своїм звичайним спокійним життям. І ніяке міжнародне право не враховує подібні наслідки для здоров'я під час оцінювання збитків, нанесених агресивною війною. Кожний зазначений розлад скорочує життя та або погіршує його якість. До того ж, є два види зменшення. Коли людина лікується і приймає дуже часто дорогі препарати, і коли відмовляється від лікування. У першому варіанті скорочення менше, у другому більш відчутне. Наприклад, з того, що знаю, у більшості афганців, чиї діти чи онуки звертались за допомогою, у 50-60 років стрімко виникала деменція чи інші прояви травм мозку внаслідок бойових дій. Враховуючи, що в нашому суспільстві і досі існує культура зневаги до психіатрів, психотерапевтів і психологів, і багато військових вважає, що звертатись до них за допомогою зовсім не обов'язково, ви розумієте, що чекає на наше суспільство через 10-20 років. Мозок стагнує в армії. Хоче це хтось визнавати чи не хоче, але в армії людина має всі шанси перестати розвиватися як особистість. Навіть стати менш розумною. І це не радянський анекдот, а правда життя. Почнемо з того, що перші дві причини прямо впливають на нейропластичність мозку, нервової системи, як наслідок на можливість людини активно розвиватися. Точніше, на скорочення такої можливості. Бо єдине, чим зайнята людина – це виживання і адаптація. Саме це маю на увазі під «стагнує». Так, звісно, в армії можна навчитись новому, опанувати нові навички, але загалом звичного росту як такого немає. Якщо військовий, звісно, не планує робити військову кар'єру в майбутньому. Це зовсім інша річ. В армії є дуже мало можливостей для різнобічної діяльності, бо, по-перше, немає часу, а по-друге, щойно ти опанував якусь специфічну роботу, хоча б на задовільному рівні, все, ти будеш це робити до кінця служби. У мене так було зі службовими розслідуваннями. Дуже специфічна штука, де багато нюансів. Мало хто з офіцерів може з першого разу правильно провести службове розслідування навіть у банальних випадках адміністративних проступків. Тому мене фізично вивертало, коли чув «Тебе призначено на ведення цього службового розслідування». А ще нагадаю вам про те, що навчання людини чомусь новому залежить, зокрема, від дофаміну, який забезпечує відчуття задоволення і сприяє тому, що до нової діяльності знову і знову хочеться повернутися, якщо вона була успішною. А подібне в лапках закріплення краще діє лише, якщо людина постійно вчиться і опановує різні навички чи роботу. Якщо ж постійно робить одне й те саме, подібного закріплення не буде, якщо спрощено. Не будуть формуватися нові нейронні зв'язки, через це мозок просто стагнує. Простий висновок. Армія скорочує життя, роблячи його безрадісним у середній і довгостроковій перспективі. Але це тільки якщо цьому не чинити опір. Якщо ви постійно навчаєтесь новому, можливо, просите відправляти вас на курси підвищення кваліфікації, курси з опанування нових навичок, наприклад, навідник чи сапер, знаходити час на читання, соціальну взаємодію з цивільними, відеоігри і таке інше, ви можете знівелювати саме цей аспект раннього старіння в армії. І кажу зразу, я розумію, що для багатьох, особливо мобілізованих, які не планують залишатись в армії і робити кар'єру, це недостатньо ефективні поради. Взагалі дуже важко щось радити людині, яка не вилазила з окопів вже півроку рік. І просто мріє про нормальну гігієну і нормальний домашній обід у тарілці за столом. Але хоча б попереджу вас про наслідки, які нас всіх торкнулися в армії. Мої аспекти старіння. Ну і як без практичної частини. Перше, про що хочеться сказати, про шоковий психологічний стан під час переходу від цивільного життя до армійського. І якщо комусь здається, що другий раз легше через наявність досвіду, так, дійсно дещо легше, але не так, як би хотілося. Адаптація до нових реалій життя, особливо побуту і звичок, просто стирає з пам'яті величезний шмат спогадів про цивільне життя. Напевно, вперше це помітив після 3 місяців в армії.
тут же ще один поштовх до забування – докорінна зміна мовного характеру. В армії свій сленг, свої сталі вислови, свої, так би мовити, мовні традиції тощо. Це все треба запам'ятовувати і кудись помістити в голові. І він, цей сленг у широкому сенсі, залишається з вами після демобілізації і довгих років мирного життя. Бо познайомилися ви з ним у сильних стресових умовах. Ті, хто слухає мої подкасти на Патреоні та БМК, знають про те, що моя мова, побудова моїх речень у відкритих для Ютуба відео та закритих – разюча різниця. Інший поштовх до старіння почався десь після 7-8 місяців. Саме тоді дізнався, що хворіти на ногах, навіть доволі серйозними захворюваннями соматичного характеру – норма. Це абсолютно точно не позбавляє тебе від службових обов'язків ні на йоту. Буквально за півроку купа ГРВІ, пневмонія і проблеми з серцево-судинною системою, які вони спричинили. Родичі та друзі, які бачили мене до та після, казали, що я постарів на вигляд років на 5 мінімум. А після першої контузії почалися великі проблеми з пам'яттю. Якось у розмові ми травили байки про студентське життя, просто розмовляли за кавою. І тут, намагаючись згадати якісь деталі однієї із подій часів студентства, зрозумів, там пусто. Тупо проміжок пустоти поміж двома подіями довжиною в декілька тижнів. Пізніше, до речі, щоб розібратися у всьому, зателефонував знайомому, з яким вчились, щоб він нагадав деталі про ту подію. Він пам'ятав усе нормально. Без якихось глибоких деталей, але нормально. У мене в голові не було абсолютно нічого, що нагадувало про ті події. Можливо, саме тоді зрозумів сталий армійський вираз. Краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять. І почав жити за цим принципом аж до демобілізації часів АТО. У мене була гора списаних в нуль блокнотів, журналів, усе вів максимально детально. І навіть так були прогалини в пам'яті за деякі дні, тижні, і навіть був випадок, коли я не міг згадати, куди подівся один із моїх підлеглих за півроку до цього. Якщо що, з бійцем усе було в порядку, він просто перевівся в іншу військову частину. Проблеми були в моїй голові. Такі спалахи стирання пам'яті, як пізніше підтвердили, в мій невролог відбуваються після гострого стресу в армії і можуть бути наслідком контузії. Зараз, до речі, майже нічого не пам'ятаю з студентських років, окрім дуже яскравих подій. Усе наче в тумані з того періоду. Інколи плутаю дати і події переплітаються поміж собою, хоча мають суттєвий хронологічний розрив. Після демобілізації і курсу реабілітації загалом стало краще, особливо враховуючи перехід до більш адекватного ставлення до свого здоров'я. І в теорії усе було б більш-менш задовільно. Але ми пішли по другому колу. І що можу сказати зараз? Проблеми з пам'яттю погіршилися до того, що вже стає важче згадувати період після студентства і події АТО. Знову, не сказав би, що моє здоров'я в захваті від тих випробувань, яким його піддають. Моя гіпотетична оцінка – війна найімовірніше забрала в мене від 7 до 12 років біологічного життя. Знизила когнітивні здібності, пов'язані зі згадуванням, пам'яттю, і, можливо, це призведе до більш негативних наслідків психічного і неврологічного характеру в майбутньому. Звісно, якщо я до нього доживу. Хе-хей! Висновки. Що тут скажеш? Таке життя. Взагалі дуже радію, що дожив аж до цього часу. Якийсь час взагалі глобальна ціль у житті була дожити до наступного місяця, якось протриматись. Зараз умови значно кращі, ніж були. Водночас бачу, як загалом змінюється суспільство, як воно на очах постарішало, і як його, так би мовити, поплавило. Часто в АТО, не задумуючись про наслідки, ми казали: «От цивільні нас не розуміють. Якби вони пройшли те саме, суспільство стало краще і боролося запекліше». Ну, що можу сказати? Ми були наївні. Так, суспільство почало боротися активніше. Але з такими наслідками для глобальної свідомості, що хоч стій, хоч падай. І, чесно, мені важко навіть уявити, як це все позначиться на Україні в майбутньому. Звісно, може взагалі ніяк. Звичайно, можна підгледіти, що було з іншими країнами після схожих війн, але в нас інші культура, традиції, загалом суспільство.
Але це все вже розмова на якийсь інший час. Нагадую, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, пам'яттю, схожі на вище зазначені, прошу зверніться до сімейного лікаря. Чи до медичної частини, якщо ви в армії, звісно, якщо там адекватні медики. Бо такі симптоми, якщо залишити їх як є, можуть призвести до негативних наслідків, які вам не сподобаються в майбутньому. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, Buy Me a Coffee та Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити запитання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.